Відфармак. Небачені пригоди майбутнього, карколомні фантастичні баталії та заплутані детективні загадки. Завантажуй фільми та серіали і дивись навіть без інтернету. «Київстар» ТВ. Дивись вдома і будь де. Закреп, біль в животі, спазми. Спробуй «Піколакс». «Піколакс» з вечора і результат чекаєш зранку. «Піколакс» для легкого ходіння в туалет. Шановне панство, в комфі знижки, тому що треба ж подарунки. Турбує геморой? Спробуйте «Проктозан Нео». Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. «Проктозан Нео» – швидке полегшення симптомів геморою. Я в захваті. Чому так багато жінок обирають міцелярну воду «Гарнієр»? Знімає макіяж, очищує шкіру обличчя і заспокоює навіть чутливу шкіру. Просто must have. І вуаля. Шкіра чиста. Улюблена міцелярна вода українських жінок понад 10 років. Спробуй та переконайся. Дякую, «Гарнієр». «Гарнієр». Ви любов. Від «Гарнієр». Природна. Через стрес болить живіт? Нож «Пафорте» з подвійною силою в одній таблетці діє саме на причину болю – спазм. Нож «Пафорте» – рішуча відповідь на спазм. Ти знаєш, що робити. Шеба вміє спокушати. Коли за любов'ю приходить бажання, за бажанням планування, а за плануванням диво, тоді «Левіт» від самого початку стає вашим надійним помічником зі спеціальним вмістом необхідних речовин, тим, хто планує, вагітним та під час грудного годування. «Левіт». Нехай малюк розвивається правильно. Від Байер. При ГРВІ організм може втрачати воду, тому обов'язково вода Рео для рясного пиття. Рішення для рясного пиття – вода Рео. Рео – вода для спеціальних медичних цілей. Біль не цікавиться вашими планами на день. Він може раптово з'явитися і зруйнувати їх. Проти різних видів болю та лихоманки використовуйте імет для швидкого полегшення вашого стану. Дія імету починається через 10 хвилин і триває до 5 годин. Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки. Багети Хрум Тім. Захрумти свою перерву. Що це за звук? Це пшик. Тата, а що таке пшик? Пшик – це секретна зброя справжніх піратів проти нежитю. У мене теж сопельки. Можна і мені спробувати? Ось тобі пшик для маленьких піратів. Пшик і ніс знову дихає. Пшик містить воду зі шведського фьорду. Пшик виганяє сопельки і очищує слизову від бактерій та вірусів. Пшик до насика, сопельки з насика. Максимум задоволення за мінімум ціни. Отримуйте максимальний пакет преміум HD за 99 гривень на місяць при підключенні на рік та автоматично беріть участь у розіграші подарунків. 0800 500 460. Все буде Viasat. Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Від Фармак. Що в Просвіта Кінг? Кажуть, можна прокачатись. І ставати крутішим? Ще крутішим. Ще? Ага. Поки не станеш королем. Слотокінг чекає. Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін. Є Слот-Сіті. Є Слот-Сіті, є настрій. Зміцнюємо імунітет. Як вберегтися від вірусів? Як підтримати здоров'я судин? Та чим важливий кверцетин? Порада фахівця та особистий досвід Валентини Хамайко у рубриці «Секрети здоров'я». Дивіться щосереди у сніданку з 1+1. Так зручно. Квертин імуно. Все в одній упаковці? В одній капсулі.
Все разом. Квертин імуно для зміцнення імунітету та захисту судин. Гудзик! Я тут! Прем'єра 14 березня. Ти ще й офіцер? Хто? Гудзик. Я. Молодший лейтенант. Молодший лейтенант? Позивний Тамада на 2+2. Нова неймовірна історія кохання. Пристрасть, що розтопить кригу. Зустріч, що змінить життя. Слова зайві, адже любов не розуміє слів. Не пропусти. Прем'єра. У будні о 18:10 на Бігуді. З понеділка по п'ятницю. Суспільно важливий проєкт на 1+1 Україна. Резонансна справа. Хто був за кермом і скоїв смертельну ДТП? Хтось бреше. Дві людини перебувають під вартою. Брехня вбиває. Який діагноз прикривав безпліддям чоловік? Після мене є ще постраждалі. За це передбачено до 10 років. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. Новий сезон. З понеділка по п'ятницю. О 19:30 на 1+1 Україна. Біфрен плюс. Стрес мінус. Бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані. Біфрен плюс. Стрес мінус. Спокій за ясної голови. Ці мерзотники вважали, що наївна дівчинка Саша не створить проблем. Саша, нікому не довіряв цьому дому. Але дівчинка виросла і прийшла повернути своє. Ніхто не ідеальний. Прем'єра з 4 березня о 20:30. Красива, пристрасна, відверта. Змінюйся кожного дня. Обирай, якою ти будеш сьогодні. Укрзолото. Створено для тебе. Національна прем'єра. Проєкт про хоробрі серця, які не дали ворогу зламати українські крила. Хоробрі серця. Прем'єра скоро на 1+1 Україна. Дамо відсіч циститу. Орлесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Орлесан, бай-бай цистит, життю привіт. Нежить. Назол. Лікує нежить, пом'якшує слизову та захищає від пересихання. Хоча Тетяні вдалося вмовити доньку зустрітися з чоловіками з сайту, перше побачення Ані пройшло вкрай невдало. Хлопець виявився грубіяном. Тож зараз Тетяні було не до сну.